загальному у нас на НМТ зареєструвалося на основну сесію 9036 учасників і ще на додаткову сесію майже 800 учасників. Висока явка. На основну сесію у нас прийшло і взяли участь в тестуванні понад 92%, і на додаткову сесію дещо менша була явка, але вона становила близько 70%. Щодо середнього балу, за результатами 4 предметів, які складав обов'язково кожен учасник, то ми маємо в Україні приблизно так третій результат. Попереду у нас Львівська область і місто Київ. Крім того, ми маємо непогані і 200-бальні результати. Про це вже йшла мова неодноразово. За підсумками НМТ 23-24 року у нас є 100 учасників, які отримали 200 балів, причому 83 – це ті, хто мають з одного предмета 200 балів, 12 – з двох предметів і 5 учасників отримали з 3 предметів 200 балів. Якщо говорити про заклади освіти, то найкращі результати продемонстрували Тернопільська, вона вже ліцей, гімназія імені Івана Франка, можна сказати, що хороші результати продемонструвала Заліщицька державна гімназія.